Вітаю глядачів. Файного ранку. Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Вистава для дітей із соціальних сімей відбудеться сьогодні в обласному драмтеатрі. Вона розпочнеться о 9:15. На захід запросили 450 дітей зі всієї області. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей, діти учасників російсько-української війни, а також талановиті діти. Організовує захід облдержадміністрація, повідомив начальник відділу сім'ї та молоді цієї установи Ігор Чорний. Учасники акції «Екомарафон 2.0» цієї ночі вимикатимуть електроприлади з розеток, окрім холодильника. Це третій день екоакції. Вона розпочалась 24 грудня. Учора учні Тернопільської школи правового ліцею номер 2 придбали ялинки у горщиках, щоб висадити їх біля школи. Так вони долучились до акції «Екомарафон 2.0». Її організували, щоб залучити тернополян через соціальні мережі до екологічного раціонального життя, розповіла ініціаторка акції Ольга Гордієнко. Більше дивіться у сюжеті. Це один із квіткових магазинів Тернополя. Тут п'ятеро учнів, директорка та вчителька правового ліцею прийшли, щоб вибрати ялинки. Старшокласниця Уляна Гаврилюк розповідає, чому долучилась до акції. Ми захотіли дуже долучитися до акції, щоб не зрубувати ялинку. Ну, так як ялинка є символом Нового року, всі там дуже люблять запах, всі люблять її прикрашати. Ми вирішили не зрубувати ялинку, щоб поставити їх прикрасу, а посадити перед нашим закладом, щоб вона милувала наше око і одночасно ми зберегли природу. Спочатку ялинки поставлять у школі, а навесні висадять на шкільному подвір'ї, розповів десятикласник Тарас Гурський. Зараз ми їх привеземо до школи, прикрасимо гірляндами, вони будуть сяти в кожному класі, а потім вже навесні ми їх посадимо на наші алеї. Де навесні кожен з класів висадить свою ялинку, тобто ми започаткуємо таку акцію серед наших класів, і це буде традицією для наступних поколінь. Власниця квіткового магазину Іванна Бойко консультує учнів, як поводитись із ялинками в горщиках. Ялиночки в горшках призначені для того, щоб ми зберегти екологію. Так? І ці рослини викопані з відкритого ґрунту, ми переносимо в кімнату, але поступово ми переносимо в кімнату для того, щоб була адаптація. І тримаємо від тижня до трьох в кімнатних температурах. І коли буде сприятливі погодні умови, тобто морозів не буде, тоді ми висаджуємо відкритий ґрунт. Директорка Тернопільської школи правового ліцею номер 2 Інна Іванюк розповідає, за чиї кошти придбали 5 ялинок. Ці кошти, оці, що зараз предназначені для купівлі ялинок, ми порадилися з класними керівниками, і вони кажуть, що в них залишилися від осінньої ярмарки. Сьогодні 5, вартістю по 100 гривень. У нас буде підсумкова лінійка, присвячена святам різдвяним. Ми оголосимо діткам, щоб кожен клас придбав ще собі одну ялиночку. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція відбувається за підтримки міської ради та соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Це другий екомарафон. Перший відбувся у травні цього року. Тоді учасники акції збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами, ходили пішки, розповіла Ольга Гордієнко. У Тернополі нагородять близько 40 осіб, які допомагали організовувати спортивні заходи в обласному центрі. Нагородження відбудеться у сесійному залі Тернопільської міськради. Захід організовує міський центр фізичного здоров'я населення, розповіла директорка центру Галина Федорович. За її словами, цього року у Тернополі центр фізичного здоров'я населення провів 150 спортивних заходів, до яких залучили майже 16 тисяч тернополян. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.